рухаємося далі нашою прямою ефірною стежиною. І зараз маємо, не перечепившися, натрапити на нового звитяжця телевікторини «Рідна Україна», що вже на зв'язку. Алло. Доброго дня, Олександре. Добрий день, кажу вам. Вітаю вас із прийдешнім днем 8 березня. Це Людмила телефонує, правильно? Так. Я вас постійно впізнаю. Просто так, заради, ну, скажімо так, пристойності, перепитую, як вас звати, звідки ви. Знаємо ми вас дуже довго. Ви телефонуєте і граєте в телевікторину «Рідна Україна». Дуже нам приємно все ж таки з вами грати і спілкуватися. І от напередодні 8 березня ви маєте виграти, тому що це особливий ефір. Адже не лише 8 березня чатує і чекає вже на нас, а ще й Шевченківські дні. Можете виграти собі Кобзаря. Робіть ваш вибір, обирайте собі фішку. 1, 2, 3. Мабуть, двійка, нехай буде двійка. Що з'явиться під двійкою, зараз з'ясуємо. Ледь встигну я вам сказати, що отримаєте ви Тараса Шевченка «Кобзар». Чудовий, просто таки неймовірний твір, збірка віршів, яка все ж таки має бути у кожного українця, і у вас вона також буде, якщо ви зрозумієте, що за правильна відповідь буде на запитання пісня. Саме ці слова, запитання пісня з'явилися у вас на екрані, вам треба збагнути, прослухавши уривок із української пісні, хто виконавець та як вона називається. Готові? Так. Тоді слухаємо. Білий цвіт на калині, як вата на дівчині, білим цвітом. Ну, ви знаєте, як вона називається. Це я так трішечки так накручую темпу, адреналіну. Ну, мовляв, ніхто не знає, як вона називається. У вас є, скажімо так, назва цієї пісні «Білий цвіт на калині». І повсякчас у телевікторині «Рідна Україна» у запитанні пісні є назва композиції. Лишень від вас я потребую виконавець. Алла Кудлай. Правильно, це Алла Кудлай. Вітаю вас! Ви виграли, Людмило, це просто чудово. Дякую. Тепер у вас є Кобзар до Шевченківських днів 2013 року. Вітаю вас із 8 березня. Можете так само привітати кого завгодно. У вас є на це повністю заслужене право. Мене є подруга Олена Цукарничка. Вітаю її. Вітаю свою подругу Зоряницю, а також свою сестру Євгенію та її дочку Сашеньку. І я вас також вітаю, і ваших усіх подруг, і ваших близьких та рідних, усіх мешканок Луганщини, що телефонують, знають про рідну Україну. Залишайтеся на зв'язку, розкажуть, як забрати свого вже Кобзаря. А я ж хочу усім вам наголосити на тому, що 58-12-05. Не треба забувати ці цифри, аби потрапити у наш передсвятковий ефір рідної України. 06-420, код міста Луганська. Буквально за кілька миттєвостей ми повернемося і зіграємо наново.